На переробних підприємствах області утворюється більше 8 тисяч тонн побічних продуктів тваринного походження. Це ми не говоримо за той подіж, який є в сільгосппідприємствах. Чверть утворюваних побічних продуктів направляється на переробку. Частина утилізується безпосередньо, на переробних заводах інших областей, решта переробляється або власними силами на підприємствах, або утилізується в біотермічних ямах. В області функціонувало два утилізаводи. Це на території Хорольської громади, державне підприємство, яке на сьогодні призупинене і законсервоване, і на території Новосанжарської громади. Підприємство, яке в свій час було приватизовано, воно там проведено певні будівельні роботи, але там відсутні обладнання і взагалі підприємство зараз не виконує тої функції, яку воно повинно було раніше виконувати.